Мої вітання, дорогі друзі, програма «Привітання музичний дарунок» в ефірі, і ми, як завжди, несемо до ваших оселі радість та позитив. 26 листопада вітання посилаємо Василю Васильовичу Лавриновичу. Сьогодні йому виповнюється гарних 30 років. Вітаю з такою датою мама Анна, дружина Лілія, син Артем, донька Вероніка, сестра Леся з сім'єю, брат Мар'ян з сім'єю, брат Тарас, похресник Владислав, похресниця Марічка, теща Наталя. Розповідають рідні про іменинника таке. Дуже розумний. Всім допомагає та нікого не залишає в біді. Зокрема, допомагає рідним по будівництву. Василь зараз перебуває за кордоном, у Польщі. Там важко працює і дуже сумує за рідними і друзями. Для того, щоб Василь відчув всю підтримку і любов близьких, вони надсилають ювіляру щирі привітання. 30 років – це вік, який відмежовує юність від зрілості. Дивовижний вік яскравих звершень і відкриттів. Це весна. Тепла, часом вітряна, але така бажана. Це розквіт сил, натхнення, мудрості та розуміння. Отож, такий гарний день, прийміть привітання з побажанням «Многая літ». Хай все добро і всю радість, яку ви віддаєте людям, повертається до вас історицею. Хай все задумане вами обов'язково здійснюється. Нехай доля дарує десь тут, на землі, шматочок раю, всю палітру акварелі і сходинки до твоєї мети. Вічної та щирої любові, затишку у вашому сімейному гніздечку, розуміння, натхнення і хай ніколи не мліє бездонне джерело кохання у вашому серці. З днем народження, Василю! Незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій. Хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, здійснюються завжди заповітні мрії. Хай палають в серці почуття високі, а доля дарує повні щастям роки. Зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня. І бажаю всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастя в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра. Шани від людей, силу як граніт, заспіваємо гості.